Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома. Україна – це країна, в якій не бракує нічого. Тут можна знайти високі гори, райські пляжі, тисячолітні церкви і найкращий лавандовий рав на планеті. Вау! Вау! А от як добре ви знайомі із культурним різноманіттям нашої країни, ми зараз перевіримо. Адже це сьомий раунд, називається «Карта». І першою буде грати команда «Ткача». Перед вами 10 історичних назв українських регіонів. Саме так називали певні частини нашої країни у 19-му, на початку 20-го століття. За 90 секунд ви маєте правильно розставити ці назви на сучасній карті України, тобто позначити, які саме частини нашої країни носили ці назви. Але розставляти таблички може тільки один з команди. Решта підказують винятково зі своїх місць. І розставляти в нас буде наш секс-символ України. Це я, що ли? Будь ласка, Тарас. Куди мені? Куди ставати? Це твій вихід. Колись в цьому павільйоні я був секс-символом, але вже... Та ти досі. Деякі регіони попадають не на одну область. Я зрозумів. І якщо ви поставите не зовсім точно, ми все одно вам зарахуємо один бал. Супер, це дуже класні правила. Якщо ви потрапите на одну потрібну область. Добре. Ну що, 90 секунд. Пішли! Так, Бессарабія – це у нас тут Одеса, Таврія – це ось Херсон і Сімферополь. Донеччина, Волинь, тут все, як зрозуміло. Донеччина, Волинь. А, до речі, далі, час іде, вони ж... Так, Слобожанщина, ну... Слобожанщина – це Харків. Так, Надніпрянщина і Запоріжжя. Запоріжжя, там і Запоріжжя. Запоріжжя – це зрозуміло. Так, Надніпрянщина – це в нас що, Чернігів? Надніпрянщина, давай Надніпрянщина. Поки став, давай далі. Ладно, так. Слобожанщина є? Галичина, Сіверщина. Що таке Сіверщина, Юра, ти повинен знати. Сіверщина, Сіверський, Донець. Слобожанщина, що ти казав? Харків. Слобожанщина – це Харків. Харків, да-да-да. Куди ж я біжу, господи. Так. Це Харків. Що там ще? Галичина, Буковина, Сіверщина. Ну, Галичина – там Рівне, Житомир. Галичина. Так, це Житомир. Ні, Галичина – це... Може так і Рівне зачепимо, на всякий випадок? Ну, Рівне більше. Так, Рівне більше. Що там ще? Сіверщина, Буковина. Ну, Буковина – це... Львів-Ужгород. Це Чернівці. Чернівці. Коротше, отак, поставимо, щоб три зачепити. Давай, добре. Що там ще, що там ще? Надніпрянщина і Сіверщина. Надніпрянщина? Ну, Надніпрянщина ставить, не знаю, Полтава. Над Дніпром. А що там? Над Дніпром. Полтаву? Над Дніпрянщина. Надніпрянщина і Сіверщина. Чернігів, Полтава став. 5 секунд. 5 секунд. 4, 3. Так, Надніпрянщина. А Сіверщина що? Ладно. Став. Куди? Все, час закінчив. Час закінчив. Все. Так, ну що, дякую, Тарасе, будь ласка. Дякую, Ксенія Олександрівна. Нормально. Ну, якось так, да. Це було класно. Галичину ви поставили на Рівне та Житомир. Львів. І це помилка. Тому що Галичина – це Львів, Тернопіль та Івано-Франківськ. Так, Волинь ви поставили Луцьк. І це правильна відповідь. Волинська область, а історична назва – Волинь. Запоріжжя. Тут все просто, тут все правильно, але окрім Запоріжжя, ще туди входить Кропивницький та Дніпро. Добре, Слобожанщина. Це 100%. Це Харків, і це правильна відповідь, це Харківщина та ще Сумщина. І ще Сумщина? Так. Але ми вам зараховуємо. Дякуємо, це вже. Дякую, далі, дякую. Надніпрянщина. Тут інтересно. Ви поставили біля Чернігова та Сум, але це неправильна відповідь, тому що тут Житомир, Київ, Полтава, Черкаси. Житомир, Київ, Полтава, Черкаси. Так, ось. Ага. Угу. Ясно. Там, де ви поставили Надніпрянщину, мала бути Сіверщина. Чернігів. Сіверщина – це Чернігів. Ага. Далі, Буковина.
Це у нас, ви знаєте, ви поставили однією паличкою на правильну відповідь. Чернівці. І я зараховую вам. Дякую. Чернівці. Дуже зручно розташовані, так? Чернівецька область. Далі, Таврія. Ну, це в нас Крим, Херсон, трохи Миколаєва. І це правильна відповідь. Молодці. Далі, Бесарабія, Одеса. Це правильна відповідь. Одеська область. Та Донеччина. Це Донецьк та Луганськ. І це теж правильна відповідь. Дякую. Круто. 7 правильних відповідей. 7 балів, молодці. Ми продовжуємо. Скажіть мені, будь ласка, коли ось ви подорожуєте Україною, ви часто берете екскурсії, ну там, щоб, я не знаю, послухати гіда, помилуватися архітектурою? Не знаю, я дуже просто люблю мости і... Дороги, між іншим. А я дороги. Добре. Кав'ярні. А от якби ви любили екскурсії, а не мости та дороги, то ви би впорались з цією задачкою зараз дуже легко. Тому що тема вашої карти – це архітектурні чудеса України. Вау! Перед вами фото 10 архітектурних чудес України. Ваше завдання – за 90 секунд розставити їх по карті у тій області, де вони справді знаходяться. Оскільки це таке дуже важке завдання, я дозволяю двом учасникам дивитись на фотографії зблизька, а хтось один розставляє. Наташ, давай ти будеш розставляти. Готові? Так. 90 секунд. Пішли. Це Київ. Ой, Наташ. Треба так. Сюди теж. Дивись, це тут точно знаю. Розставляє Наташа. Це Крим. Розставляє а я допомагаю, Наташа. Так як чоловік я. Ну, це понятно. Ну, супер, я, в принципі, оце дізнався так, і це, мені досить. Це знаю. Розставляє Наташа. Розставляє Наташа. Наташа. Я Київ. Це ж Київ. Це Київ. Це... Можеш продовжити, як Наталочка, і Лавра. Наталочка, давай швидше, тому що... О, треба ж бігати, точно. А це ось, ну, ну скажіть, буду... де? Хтось знає? Женя. Це Херсон. Розставляє Наташа. Херсон. Да, действительно, надо помогать Жене. Женя, це значить, що в ручки бере. Що? Це хто у нас? Це Львів. Львів? Чи не Львів? Це що це таке? Чи це десь там? Не впевнена я. Мені здається, що це кудись... Мені здається, що це щось кримське. Друзі, 40 секунд, будь ласка. Та супер, вона все допомагає. Миколаїв або Одеса. А постай, будь ласка... А де цей міст, до речі? Міст. Ти, що, де, я не знаю. А ну, де це міст? Де це міст? О, це Дніпро. Це десь на заході. Ну, супер, я теж, я не знаю. Це... Я реально тут ніколи не був. Це не Запоріжжя? 20 секунд. Так. Де це може бути? А Хортиця? Де це може бути? Хортиця, постав. Хортиця? Запоріжжя. Точно. А це що? Хто знає, де це? А покажи, я скажу тобі. А це... Сім. А, швидше. Давай залишимо тут. Давай залишимо тут. Я не знаю. Постав, знаю, просто. А вже час закінчився, зараз дізнаємось від нашої пані Ксенії. Так, ще два мінус. Боже. Пані Ксенія, такий готова. Сором, такий сором. Розказати вам результати цього завдання і як дантесівці впорались з ним. Так, ви поставили на Запоріжжі фото острову Хортиця. О, фу! Це правильно. Івець. Так, окей. Парк Софіївка. Ви поставили на Дніпропетровську область, але це неправильна відповідь, тому що він повинен бути на Черкащині. Парк Софіївка, Черкаська область. Руїну Херсонеса, який знаходиться в Севастополі, ви поставили на Херсон. Це неправильна відповідь, це повинно бути в Криму. Як можна не знати? Ластівчине гніздо, ви поставили на Крим. І це правильна відповідь. Добре. На Миколаївщину ви поставили фото кам'яної могили. І це помилка. Ага. Тому що кам'яна могила знаходиться на Запоріжчині. Києво-Печерська лавра, це правильно. Ну, звісно, там ми це прям... Це ви прямо бал! Як ми вгадали! Хмельницький, ви поставили Кам'янець-Подільську фортецю, і це правильна відповідь.
Чернівці. Чернівецький університет. Звісно, це правильна відповідь. І ви не поставили Плебанівський віадук. Ага. А де він? Який знаходиться на Тернопільщині. А також ви не поставили фото собора Святого Юра. Це місто Львів. Я ще ходив, кажу, Львів, Львів, Львів. Ви декілька разів про це, до речі, говорили, але не наважились. Тобто у вас 5 правильних відповідей. Так, молодці. Рахунок за цей раунд. 5 у команди Дантеса, 7 у команди Ткача. Завдання таке. Зараз ви почуєте відому українську пісню, але задом наперед. І хто першим відгадає та натисне кнопочку, той отримує 2 бали. Супер! Поїхали! Кохання. Так. Кохання. Супер, а хто співає? У нас не співається. Та ти все знаєш просто. Заспівай. Шуров. Метро Шупіана Бой. Ми вас поблизько, Піана Бой. Назва? Кохання. Кохання. Кохання, це правильно відповідь. Тому що закохалася. 2 бали команді Дантеса. Виходьте. Це наші 2 бали. Як би я міг врятувати світ, назвав би твоє, зробив би так, щоб все навкруги завжди співало ним і дихало твоїм коханням. Хлопиш? Там було дійсно кохання, ви бачили? Я бачив це. Я готова оголосити рахунок перед фіналом. О, дуже цікаво. У команди Юрія Ткача 34 бали. У команди Володимира Дантеса 52 бали. Все, тож сильно не радіємо. Юра!